Що ви притискаєте? Сі! Що означає титул «Екзарх» у Німеччині та країнах Скандинавії? Це єпископ, який призначений апостольським престолом на пропозицію синоду єпископів Української греко-католицької церкви. Тобто владики нашого синоду вибирають трьох кандидатів, а папа своїм рішенням з тих трьох вибирає одного, який є його представником і керує певною церковною провінцією в імені Святішого Отця, але як член синоду єпископів нашої церкви. Що краще, екзархат чи єпархія? Очевидно, екзархат – це є тільки така проміжна структура, яка має закінчити чи продовжити свій розвиток у вигляді перетворення його на повноцінну єпархію. Яким має бути добрий єпископ? Треба читати послання святого апостола Павла до Тимотея, де є багато правильних і добрих побажань, де він має бути і побожним, і гостинним, незлосливим, добре управляти домом. Ну, однієї умови ми не можемо виконати, бо там сказано, що має бути чоловіком однієї жінки. Але з бігом історії церкви було визначено, що єпископи мають належати до безженного стану. Як правильно звертатись до єпископа? Тут, звичайно, є певні канонічні норми, але мені більше до серця такий людський підхід, яким керувався наш блаженніший Любомир. Він казав, мені подобається, щоб до мене зверталися «Отче Владико». Головне, щоб була щирість у відносинах, а вже потім імена, чи звертання, чи титули – це є абсолютно другорядне. Чи є у вас люди, які можуть говорити до вас на «ти»? Прийшовши до Німеччини, я зустрівся, власне, з такою дійсністю, зокрема, поміж єпископами. Там звертання на «ти» є виявом того, що тебе прийняли до спільноти. І справді, починаючи від очільника єпископської конференції і потім між співбратами, ми майже з усіма перейшли на «ти», хоч деякі надалі звертаються до мене на «ви», і це є сигнал, що я маю для них рівно до них так само звертатися. Але мушу сказати, що незважаючи на форму звертання, між нами є теплі, дружні, братерські відносини, і це є найголовніше. Навіщо потрібні єпископи? Ну, це, бачите, гарне запитання, але думаю, що єпископ має якесь своє особливе покликання. Ми називаємо єпископів наслідниками апостолів, і це вже показує їхню природу, природу їхнього покликання. Коли Ісус Христос покликав своїх апостолів, Він хотів заснувати новий Ізраїль, новозавітню спільноту віруючого люду Божого. І, очевидно, церква, як людсько-божественний організм, тіло Христове, в своєму невидимій дійсності є тою духовною спільнотою, до якої належать святі і в небі, і очільником якої є Ісус Христос, але в своїй видимій структурі вона потребує і того людського проводу, який властиво проявляється в трьох, неначе, завданнях, які виконує єпископ. Це є вчительський уряд, це святительський уряд і адміністративний уряд. Всього цього Божий люд потребує, і тому, я думаю, доки існує церква, доти буде і запит на добрих єпископів. Важливо є тут, власне, щоб ми були справді Божими людьми, духовними батьками для наших священників, для духовенства і мирян. І тоді всі інші наші завдання будуть реалізовані в дусі Христового пастиря, доброго пастиря, яким є для нас всіх, як приклад, Ісус Христос. Чи потрібно при зустрічі завжди просити в єпископа благословення? Благословення завжди є знаком такої Божої прихильності, Божої любові, Божої доброти. І якщо люди саме з таким наставленням підходять до владики, то, очевидно, треба просити про благословення, бо це є знак Божої любови. Чи потрібно цілувати руку? Це вже друге запитання. Ковід нас звільнив від цього ритуалу. Дехто зараз знову повертається до нього, а насправді це не є так важливо. І, до речі, Святе Письмо закликає нас взаємно благословити себе. Бо що то означає благословення? З латинської мови благословити означає «bene dicere». Говорити щось доброго про другу людину, так само, зрештою, як проклинати, «male dicere» – злословити, благословити і злословити. Іншими словами, кожного разу,
Як я говорю щось доброго про людину, бажаю їй добра, я її благословляю. І навпаки, коли я говорю щось зле про другу людину, я її проклинаю. Ми покликані для того, щоб благословити одне одного. І для мене особисто був такий дуже цікавий момент, коли я, будучи священником, проходив курси німецької мови в монастирі в Австрії, в Відні, і прощаючись, повертаючись в Україну, я зайшов на кухню, і там була наша кухарка, мир'янка, дуже гарна, побожна жіночка. І після того, як я її поблагословив, вона повернулася до мене, усміхнулася і зробила на моєму чолі знак Христа, благословляючи, так як мати благословляє дитину. Я був спершу заскочений, але потім я був дуже зворушений тим жестом благословення. З якого віку священик може бути єпископом? Канонічне право каже, що мінімальний вік – це 35 років. А на мою думку, потрібно дати людині час на дозрівання, на здобуття досвіду. Це є ключове. Зрештою, навіть природньо, якщо єпископ має бути духовним батьком і авторитетом для своїх священників, то було б добре, щоб він був трошки старшим. Але це не ключове. Я собі пригадую, коли мене призначали в мої майже 39 років, то я, як одне з застережень в розмові з блаженнішим Любомиром, висував свій вік молодий. Ну, блаженніший в притаманні йому гумористичні такі реакції відповів: «Отче, якщо молодість – це хвороба, вона швидко минає, запевняю вас». Тому молодість минає, але важливо є, щоб з роками єпископ здобував мудрість, святість, ставав щораз то кращим пастирем. Тоді все буде добре. Чи може священик просити про найменування єпископом? Ну, бачите, ми говоримо про покликання до єпископського служіння. Коли хтось бажає єпископства, ну, Святе Письмо каже, і деякі такі особи, які люблять покликатися, чи потрібно, чи не потрібно, на Святе Письмо кажуть, ось Святий Павло говорить, що бажати єпископства – річ добра. Але властиво на початках існування церкви єпископ – це був предстоятель, настоятель церковної спільноти, і це його служіння було дуже важке, пов'язане нараз з смертельною небезпекою. Тому, коли хтось був готовий взяти таку відповідальність на себе, це була, можливо, і похвальна річ. Зараз, коли би хтось казав висвятіть мене на єпископа, це б сприймалося радше як певна претензійність, може самовпевненість, і радше би шкодило кандидатові, ніж сприяло здобуттю цієї гідності. Хоч ми говоримо радше про велику Божу ласку, про відповідальність і про особливе покликання в церкві. Чи може єпископ співати, танцювати, ходити в кав'ярні? Це залежить від його вміння, щоб він не скомпрометував самого себе. Передусім, бачите, є певна культура поведінки також і в публічному просторі. Я мав такий досвід свої відвідин одного ресторану в Хельсінках. Коли ми сіли за столик, з сусіднього столика підвівся молодий чоловік, підійшов до нас. Він сидів своєю дівчиною і почав говорити до нас англійською мовою, кажучи, що я приїхав з Німеччини на вікенд до Хельсінок, і я, чи ви католицькі єпископи, бо я шукаю можливості піти завтра на католицьку святу літургію. Чи ви знаєте, де тут є католицький храм? І цей молодий чоловік був дуже заскочений, що один з нас почав відповідати йому німецькою мовою. А друге, виявилося, що саме наша спільнота, наша громада служить своїй літургії в одному з двох католицьких храмів, які є тільки два в Хельсінках. Це був для мене момент дуже зворушливий. По-перше, я побачив, що наша європейська молодь, вона є віруюча молодь. Уявіть собі, молода людина приїхала на відпочинок на вікенд до іншої країни і свідомо в суботу шукає можливості, щоб в неділю піти на службу Божу. Я зрозумів для себе, що ми, священники, не повинні ховатися за такою світською анонімністю, коли виходимо в публічний простір. Бо це є також момент і простір для євангелізації. Самою нашою присутністю, самим нашим буттям, а тим більше отака зустріч. Ми не знаємо, що там сталося потім з тим молодим юнаком. Може, його зачепило якесь слово проповіді. Може, він піде до сповіді. Може, оця служба Божа перемінить його життя. Ми пригадуємо із життя папи Франциска, як він розповідав, що одного разу вийшов ввечері, мав якусь вечоринку із друзями, мав трошки часу і зайшов до церкви.
яка ще була в той час відкрита в тих вечірніх годинах. І до нього прийшов священник і запропонував йому, чи він би не хотів посповідатися. І папа каже, ця сповідь перемінила моє життя назавжди. Тому дай Боже, щоб ми були тим, чим маємо бути, тобто сіллю землі і світлом для світу.